Тож радійтесь світу, люди, хай між вами згода буде, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. І на земля золотими мріями прийде твій дім. Добра, оці святкові пасочки, тримайте, пасочки. Ось так. Це свято об'єднує людей. Це свято символізує перемогу життя над смертю. Свято, коли люди прощають невеличкі якісь образи. Свято, коли люди хочуть ділитися з ближнім своїм часткою добра і тепла. І ми хочемо перед день великого християнського свята привітати вас і хочемо побажати вам міцного здоров'я, щастя і найголовніше – спокою і мира. Вони теж слухняні, правда? Слухняні. Павличку тримайте. Для нас, для всіх, земля одна. Мені б хотілося подякувати представникам нашої міської ради за те, що ви не забуваєте наших дітей. Вітаємо вас, вітаємо. Там вас? Тримайте.